Батьки, готуйтеся. З понеділка на навчання. Перший дзвоник пролунав у школах міста. Сутички, перемовини, політика та діалог. Неспокійний тиждень у Вінниці. Газ тепер не альтернатива бензину. У свої 11 вона не побоялася стрибнути у воду і тим самим врятувала 6-річну дитину від смерті. Вітаю, підсумовуємо тиждень разом. Це постфактум на телеканалі «Віта». Про все детально розкажу я, Лариса Бондар. Мерці шкоди живим не зроблять, а кладовище – не хімічний завод. Тиждень. Городяни, які розуміють усю серйозність проблеми із відсутністю місць для поховання у Вінниці, та представники влади намагаються домовитися із громадою Сабарова про будівництво цвинтаря на полі по Сабарівському шосе. Ця ділянка землі з 1999 року планувалася під кладовище. Є всі необхідні дозволи для його облаштування. Втім, коли підприємство-підрядник взялося огороджувати ділянку під будівництво, частина сабарівчан заблокувала роботу техніки. Протистояння на полі – топ-тема цього тижня. Ранок вівторка. На полі, відведеному під міське кладовище, неспокійно. Тут зібралися разом ті, хто за та проти цвинтаря. Адже підприємство-підрядник розпочало роботи по встановленню огорожі довкола будівельного майданчика. Сабарівчани стали на заваді. Зав'язалась бійка. Травмовано 8 людей. Аби вгамувати ситуацію, до мітингуючих приїхали представники влади, котре запрошують громаду до діалогу. Міський голова! Вже півтора місяця чекає ініціативну групу. Я до вас трижди виходив, Микола Вікторович виходив. Ми готові до діалогу. З вашої сторони, крім силового варіанта, діалогу немає. Ви повинні прислухатись думкою до інших громадян міста Вінниці. Людям пропонують створити ініціативну групу, прийти до виконкому та за столом переговорів, спільними зусиллями шукати виходу із ситуації, що склалась. Заступники міського голови вкотре наголошують, будівництво законне. Отримали дозвіл від всіх інстанцій, які є на сьогоднішній день, і дають дозвільні документи. Будь ласка, сідаємо за стіл переговорів, які питання є, будемо вирішувати. Якщо ці питання не будуть вирішені, я буду разом з вами тут стояти, поки ці питання не будуть вирішені. Мітингуючих намагаються переконати і ті, у кого інша точка зору. Сядьте за стіл, переговоріть. Тож ж можна всі питання вирішити. І питання щодо майданчика, і де діти будуть грати. Людей треба десь хоронити, щоб правильно розібратися. В кожному селі, в кожному місці є ці кладовища, і вони і в центрі міста, і на окраїнах. І люди живуть разом. Мерші нічого поганого не зроблять, видять. Та розмови не вийшло. Продажні 200 рублів дали вам, прийшли сюди. Тут вот. Тож мітингуючі взялися валити ту частину паркану, яку будівельники встановили ще зранку, та продовжують блокувати роботу спецтехніки, аби домогтися свого, використовують дітей. Ви дітей долучаєте до конфлікту. Ви, мама, діти лежать на заборах. Сутички не припинились і наступного дня. Поламану огорожу сабарівчани розносили по полю. З завзяттям ламали металеву конструкцію та не зважали на порізи. Ну порізайте, сьогодні бомба силовику. Ну треба порізати. Ну відійдіть. Мужчина, відійдіть. На вмовляння правоохоронців відійти люди не реагували. Емоції вирвали такі, що ледь не почалась бійка. Хто буде відбивати? Відійди, будь ласка. А що тут це моя земля? Твоя, де напишу на твоїй землі? Зразу ти. Що ви бачите? Давай, сюди, йди. Мітингарі звично блокують техніку, щойно вона заїжджає на поле. Аргументи влади ігнорують і надалі. Та й переконання городян для них теж не аргумент. Тут, а подивіться, які люди нацьковані, що навіть під машини кидають дітей, то це що, адекватні люди? Два дні сперечалися, і все ж здоровий глузд переміг. Люди погодились зустрітись із робочою групою у спокійній обстановці та зібрались на перемовини у Сабарівському клубі. Представники влади та водоканалу в деталях розповідають про все, що стосується законності будівництва цвинтаря. Тут 100 метрів від колумбарної зони, від традиційних поховань, так само є і буде 300 метрів
Тобто всі санітарні норми виконані. Далі заступники відповідають на питання присутніх. Якщо ми з вашим планом відступимо у всі межі, які відповідають всім нормам санітарним, то загальна площа яка? Там буде порядка 28 тисяч місць. Тобто порядка 28 років. Діалог нібито й розпочався, однак нічим логічним так і не завершився. Соборівчани так і не змогли створити ініціативну групу, що схожа на руку окремим політикам. Дивно і те, що на відео чітко видно, як одні й ті ж самі люди, які на місці майбутнього кладовища, щодня яро сперечаються із вінничанами, що підтримують зведення цвинтаря, в залі керують присутньою громадою. Тож наступного дня ситуація на полі повторюється. Підрядники намагаються встановити паркан, мітингувальники його валять. Знову соборівчан намагаються переконати вінничани, які розуміють складність ситуації та потребу міста у кладовищі. Зав'язується діалог. Можете трошки калідорчик зробити? Ні, там, де могили вже. Таку можемо, як вам видно, там батут стоїть. Ви бачили при в'їзді? Там наші діти скачуть. От нам навіть в Собарові такого батута нема де поставити. Та це підсідаємо за стіл переговорів. Ребята, я вчора бачили ширину цієї дороги? Та питань немає. А як тут почнеться це строїтельство, як ми будемо їздити? Ще раз тобі кажу. Давай ми за це стоїмо, не за кладбище. Заступник міського голови знов закликає соборівчан створити ініціативну групу, аби разом шукати вихід із ситуації, що склалася. Вкотре Микола Форманюк наголошує, політику слід залишити поза цим полем. Заберіть політику, заберіть тих людей, якими вами колодять. Потім, тому що потім вони приходять в міськвиконком і кажуть, ми вам зараз це все погасимо, ну мені 10 соток в центрі міста під гараж, мені то, мені то, мені то. Тож, чим завершаться перемовини влади та громади, сьогодні залежить від налаштованості усіх сторін на конструктив. Після тривалих баталій сьогодні зранку будівництво Сабарівського кладовища таки стартувало. Територію огородили парканом. Розпочались роботи. Працюють грейдери, екскаватори, самоскиди та трактори. Сьогодні вже розпочалися будівельні роботи на майданчику на кладовищі по Соборівському шосе. Ви бачите, що вже встановлений паркан, планується земля, виводиться родючий ґрунт. Тому сьогодні, в принципі, можна рахувати, що в Соборівському кладовищі бути. На полі встановлено хрест. Священик Української православної церкви Київського патріархату проводить молебень та освячує місце під кладовище. Кладовище розраховано на 96 тисяч місць. Цього вистачить на 25 років. Окрім місць для традиційних та європейських захоронень, тут буде ще й колумбарій. Зараз, де ми знаходимося, то це по ліву сторону буде колумбарій, по праву сторону це має йти центральна дорога. І за дорогою вже будуть місця для традиційного поховання. У цьому році ми маємо построїти під'їзну дорогу, 5 секторів цих для традиційного поховання і виставити огорожу по периметру кладовища. Кладовище тут планувалося з 1999 року. А після того, як частину земель Бохонівської сільської ради приєднали до Вінниці, а в їх числі і ділянку, на якій буде цвинтар, розпочалися роботи по підготовці документів. Частина Бохонівська сільська рада приєдналася до міста Вінниці. Ця земля відійшла Вінницькій громаді. Не Собарівській громаді, а Вінницькій громаді. Тому продовжена була робота з облаштування кладовища на Собарівському шосе. Без провокацій сьогодні не обійшлося. Категорично налаштовані мітингувальники перекрили дорогу на кільці електромережі. Простые люди страдают. Почему? Потому что они перекрыли, потому что они против кладбища. Я взяла бутылку и разбила стекло. Когда я ей сказала, чтобы ее задержали, она быстренько смылась. Поліція переконує, ситуацію контролюють і наголошує, будівництво законне, а майно – комунальна власність. Ті люди, які будуть намагатися пошкодити відповідний паркан, який встановлений, це об'єкт будівництва і відповідно будуть нести адміністративну і кримінальну відповідальність, передбачену діючим законодавством.
11-річна школярка з Чичельника витягла із річки 6-річну дівчинку. Маленька Сніжана стояла на кладці та дивилася, як інші бавляться у воді. Аж раптом дівчинка послизнулася і шубовснула у воду. Не вагаючись жодної секунди, їй на порятунок кинулася семикласниця Анастасія Муха. В той час, як решта відпочиваючих, більшість з яких дорослі, просто спостерігали за тим, як тоне дитина. Бач, пішла без дозволу, могло бути горе. Бабуся маленької Сніжани не втомлюється розповідати дівчинці, чи могли б закінчитися пустощі біля води. Дитина без дозволу пішла на річку і мало не загинула. Гуляючи слизькою кладкою, шубовснула у воду. Врятувала дитину 11-річна Анастасія Муха. Пригнула в воду. Я дна не відчувала. Мені теж було страшно через те, що мене дуже тягло донизу. Того дня на набережній було людно. Однак усі відпочиваючи з байдужістю спостерігали за тим, як тоне дитина. Мене трошки здивувало це і мені стало страшно. Я кричала їм, та пригніть хтось, і ніхто не пригав. Тож пригнула Настя. Втім, про свій вчинок дівчинка нікому не розповіла. Боялася, що сваритимуть батьки, адже на річку теж пішла без дозволу. Дуже багато людей тут тонуло. Ми її не відпускаємо саму. Про порятунок своєї онуки батькам Анастасії розповіла бабуся. Добре, що є Бог на світі, є такі діти чуйні, які турбуються не тільки за себе, а й за молодших. Рятівниця себе героїною не вважає, на відміну від професійних рятувальників, які вже нагородили дівчинку. Тепер Настя претендує на звання «Герой-рятівник року». В Вінницькій області це, напевно, ти одна із перших. Аналізуючи взагалі обізнаність людей, мені здається, навіть зараз покоління школярів, воно більше обізнане на правилах поведінки, коли хтось кличе на допомогу, тому що дії були дійсно грамотними, вона зробила все можливе і в найменший термін. Рятувальники додають, якби кожен знав, як діяти у таких ситуаціях, щасливих історій було б набагато більше. Отже, на календарі початок вересня, певно, найгарячіша пора для усіх батьків, які мають дітей шкільного віку. Більшість учнів до школи зібрана, на навчання налаштована. Дзвоник пролунав, тож старт новому навчальному року дано. Цього разу 4750 першокласників поповнили ряди великої шкільної родини міста. Майже 240 з них прийшли навчатись до 5-ї школи. Це та, яку минулоріч реформували, залишили для молодших школярів. Старшокласників вже перевели у 31-шу. 1 вересня обидва заклади зустріли із новаціями. У родині Віровських Карпусів сьогодні подвійне свято. Двійнята Паша і Льоша йдуть у 1-й клас. Ми будемо вчитися читати, і нам буде один урок. А ти чого що? А я знаю, що треба такенько сидіти, чекати, надійно піти, і негайно пішати. Мама хлопчиків Марина зізнається, за першачків хвилюється вся родина. Перший раз, перший клас, як день весілля, як день народження, як хрестина, це визначна подія в житті дитини. Своїм хлоп'ятам родина обрала 5-ту школу. Вона свого роду особлива. З минулого року тут навчаються лише учні початкових класів. Сьогодні до їхньої сім'ї приєднуються майже 240 першачків. Щоб багато знань було в нас в голові. Тут вчаться і знають все. Цьогоріч для маленьких учнів у школі з'явився куточок дозвілля. На подвір'ї облаштували новенький дитячий майданчик. У самій будівлі теж стало комфортніше. Там зробили ремонт. Це часткове поновлення харчоблоку, встановлення бойлерів, тобто тепла вода, заміна підлоги на першому поверсі. А з понеділка почнеться термореновація даху, тобто заміна і утеплення даху. Сюрприз площею у 4 тисячі квадратів чекав і на учнів 31-ї школи. На її території облаштували новенький стадіон. Тут окремі поля для футболу, волейболу, баскетболу та сучасні бігові доріжки. Ми на нього дуже чекали. Коли я ходив в школу літом, завжди на нього дивився, поки його вже закінчать. І дуже чекаю, хочу зіграти вже там. Обидві школи відомі в місті тим, що минулоріч їх оптимізували. Учнів молодшої з 31-ї перевели до 5-ї, старшокласників – навпаки. І хоч тоді більшість батьків були проти такого рішення мерії і навіть мітингували, сьогодні міського голову Сергія Моргунова зустрічають по-іншому. У
Оцінку прийнятому 2 роки тому рішенню щодо реорганізації 2 навчальних закладів нині дають як учні, так і батьки. Були зроблені ремонти, в нас меблі красиві, нові. Ми задоволені, діти теж задоволені. В 5-й школі в мене внук пішов в 4-й клас туди, їм дали дуже красивий клас. Вчителька прийшла ця, яка з ними з 1-го класу. Так що ми задоволені і 5-ю, і 31-ю. Ми всі подружилися і ми стали одним колективом, мені здається, це дуже добре. Адже спочатку всі дуже переживали, як це буде і як ми будемо всі дружити. Але навіть ось у нас є дівчинка, яка також перейшла до нас з 5-ї школи і ну, все добре. Як тобі? Гарно, все добре. Колектив «Діти дружні». Перший дзвоник сьогодні пролунав для 38 тисяч вінницьких учнів. Він і навіяв спогади про шкільні роки міському голові Сергію Моргунову. У нас тоді розсаджували з дівчатами, там хлопчик-дівчинка. Мене посадили на першу парту, я дуже не хотів на першій парті сидіти. Потім, коли вже було більш демократично, то я пересів на передостанню парту. Я маю на увазі, це вже був, мабуть, 7-8 клас. Фотографію, на якій майбутній мер Вінниці іде в 1-й клас, Сергій Моргунов навіть виклав на своїй сторінці у Фейсбук. Освітяни відмовляються від дольової пенсії та повертаються до школи. Це ті вчителі, які вже мають досвід роботи, знають, як спілкуватися і працювати з дітьми, а заодно і можуть та хочуть освоювати все нове в освіті. Мотивація у педагогів різна. Бажання знову працювати в колективі, любов до дітей, а ще збільшена зарплатня. Дуже стимулює людей, які працюють в школі, працювати ще краще. Дійсно, коли 5 років майже назад я виходила на цю пенсію за вислугою років, заробітні плати були настільки низькі, що мені навіть соромно вам про це зараз говорити. 2 нових дитячих садочки відкриють у Вінниці цьогоріч. Ще 3 будують, всі за рахунок інвесторів, адже Вінниця – перше місто в Україні, де з забудовниками підписують спеціальну інвестугоду. Окрім житлового кварталу, вони будують ще й об'єкти соціальної інфраструктури. Так, цьогоріч вже в грудні має розпочати роботу садочок по вулиці Максима Шимка. Він розрахований на 240 діток. Наразі готуються до відкриття і садочок в Академічному. Мікрорайон буквально розрісся за 2 роки. Дуже багато нових людей, нових дітей. Якщо вийти ввечері на вулицю, дітей дуже багато. Бути впевненою за кермом велосипеду вчитимуть вінничанок. У центральному парку вже з наступної весни запрацює спеціальний тренувальний майданчик. Тут жінки штудіюватимуть правила дорожнього руху та практикуватимуться в їзді на двоколісних, аби не боятися пересуватися містом, особливо в тих місцях, де необхідно рухатися проїжджою частиною. Наразі для велошколи у парку вже облаштували майданчик з розміткою. Тут охочих безкоштовно навчатимуть 2 тренери із дитячо-юнацької школи. Кажуть, прийматимуть на навчання і чоловіків та дітей за їхнім бажанням. Обмежень у віці теж немає. У Вінниці в серпні обікрали 20 автомобілів. Правоохоронці констатують, зазвичай зловмисники діють вночі, а от пошкодження авто та відсутність у ньому речей господарі помічають лише зранку, що значно утруднює розкриття подібних злочинів. Найчастіше крадії зламують замки або ж розбивають скло. Переважно з машин виносять магнітоли, комп'ютери і ноутбуки, сумки, шкіряні куртки та фотоапарати. Тож патрульні закликають водіїв не залишати цінні речі у салоні та встановлювати звук. Кову сигналізацію. Лісопарк та об'їзна – найпопулярніші велотреки Вінниці за результатами онлайн-моніторингу. Його провели за допомогою мобільного додатку для спортсменів-велосипедистів. Маршрути накладали на мапу. Таким чином і визначали найбільш популярні місця для прогулянок. За велоактивністю, згідно з моніторингом, Україна поступається багатьом країнам Європи. Проте на національному рівні Вінниця не програє містам-мільйонникам. До того ж, кількість веломаршрутів у місті значно зросли за останні 3 роки. Побувати у шкурі депутата та посидіти у кріслах обранців. На Вінниччині стартує проект «Молодь у Раду». Його учасники зможуть дізнатися про усі тонкощі в роботі структури та повноваження депутатів облради. Ознайомляться з її регламентом та процесом прийняття рішень. Ініціатори проекту – випускники школи лідерів. Кажуть, для того, аби стати депутатом, на день необхідно до 7 вересня надіслати онлайн-заяву. Претенденту має бути від 16 до 35 років. Активна життєва та громадянська позиція. Обов'язкова.
Понад 30 тисяч паломників хасидів цьогоріч чекають в Умані. На святкування Нового року за іудейським календарем Рош Гашана 20 та 21 вересня. Хасиди приїдуть з більше 20 країн світу, найбільше з Ізраїлю та США. Під час святкування громадський порядок забезпечуватимуть поліція та Нацгвардія. Більше 500 правоохоронців з України, а ще 15 поліцейських з Ізраїлю. Викликати таксі та розрахуватися карткою незабаром вінничани зможуть оцінити новий сервіс завдяки мобільному додатку Uber. Послугою користуються клієнти у кількасот містах світу. У Вінниці перший тестовий виклик через Uber спробував заступник мера Владислав Скальський. У таксі була і наша знімальна група. Сергій Нагорний за кермом 5 років. Каже, дуже любить дорогу. Навіть певний час працював таксистом. Коли почув, що у Вінниці запускають таксі Uber, вирішив влаштуватись водієм. Мені подобається все нове. Мені здається, це перспективно. Я думаю, що для пасажирів і для водіїв це буде зручний додаток і популярність він завоює швидко доволі. Uber – це платформа, що за допомогою мобільного додатку з'єднує водіїв та клієнтів. Використовують її у більш як 500 000 міст світу. Вінниця стане 7-м в Україні, де з'явиться Uber-таксі. Заступник міського голови Владислав Скальський згадує, вперше спробував сервіс за кордоном. Був приємно здивований. Тобі нічого не потрібно пояснювати водієві. Він вже знає, куди тобі потрібно, він вже знає, що ти знаєш, скільки ти сплатиш, і ти можеш користуватися кредитною карткою, що дуже-дуже зручно. Тож сьогодні вирішив протестувати додаток і у Вінниці. Зараз воно показує мені мій маршрут, показує час очікування автомобіля. Для пробного рейсу автомобіль прибуває за лічені секунди. Однак водій запевняє, до клієнта завжди приїжджатиме тільки найближча автівка. Це все програма вираховує автоматично. У мене на екрані з'являється повідомлення, що є людина, яка хоче кудись їхати. Я його, нажимаючи на екран, приймаю і бачу на карті. У мене на екрані карта, бачу на карті, де ця людина знаходиться. В свою чергу пасажир, а також його рідні на своїх смартфонах можуть відстежувати рух таксі впродовж усієї поїздки. Так само я можу бачити, яким чином водій до початку поїздки він наближається до мене. Коли буває дощ на вулиці або холодно, зараз буде вже зима скоро, да? Одне питання – стояти і чекати, інше зовсім питання – коли ти точно знаєш, що машина вже приїхала, ти її бачиш на екрані. Сервіс не лише зручний, а й безпечний, запевняють представники Uber в Україні. На роботу беруть лише водіїв з певним стажем, необхідними документами та автомобілем відповідного класу. Але справжніми контролерами нового таксі будуть його користувачі, які оцінюватимуть водія після кожної поїздки. Якщо там ви ставите йому п'ятірку, можете поставити п'ятірку за що саме? Да? За навігацію, за знання музики, там, ну, не знання, там, вибір радіо, да? Чи він, можливо, сам вам щось наспівує. Якщо ж вам щось не сподобалось, ви саме вказуєте, що саме було там, наприклад, якщо не справні паски безпеки, оскільки це є запорука вашої безпеки, ми одразу деактивовуємо цього водія, доки він там не доведе, що в нього в автомобілі справні паски безпеки. Окрім того, для пасажирів обіцяють вигідний тариф. Наприклад, за поїздку від міської ради до Вінницького техуніверу заступник мера заплатив 38 гривень 69 копійок. Розраховується автоматично все, тобто з картки списуються гроші. Два нових мурали прикрасили стіни 11-поверхівки на Слов'янці. Вони схожі за тематикою та створюють єдину композицію. На першій фресці дівчина малює картину, а вже сам малюнок з'являється на іншій стіні будинку. Це яблуня із золотими плодами. Над муралами «Слов'янка» та «Плідність» працювали 5 митців, 2 автори ідеї та 3 художників. Ідея «Слов'янка» – це ідея маркування цього району, району міста Вінниці, саме маркування народної назви цього району. І люди, які будуть їздити з Вишеньки, вони будуть бачити малюнок і розуміти, що вони потрапили в район з народною назвою «Слов'янка». І далі «Плідність» – це як побажання місту Вінниці. Роботи над художніми розписами стін будинку тривали упродовж 9 днів. Перехожі зізнаються, таке мистецтво їм до душі, адже сірість набридає, а от яскраві кольори додають настрою. Ну, дуже гарний автор, молодець. Хай молоді люди, які вміють і займатися такою справою, проявляють свої таланти.
Надійний та міцний Київський міст продовжують укріплювати та реконструювати. Наразі роботи тривають як під об'єктом, так і на його поверхні. Дві підпірні арки вже повністю відновили. Міняють і старі балки. За рахунок їх модифікації майже на метр розширять тротуар. За проєктом таких балок мали замінити 83, та в ході робіт виявилося, що їх буде більше. Бетон посипався, арматуру з'їла іржа. Пішохідна зона Київського мосту як решето. Ось так виглядає її основа. Старі балки, котрі відслужили вже не одне десятиліття. Нині їх замінюють на нові, міцні та сучасні. Плити почали демонтувати з середини серпня і вже встановили десяток нових. По проєкту 83, ну вже от одна вже випала, ось 84-та. Ось у нас тут випливла балка, тому що вона теж повністю розрушилась. Ну а далі ще покаже. В принципі, міняється де дві, де одна. Ну а далі, бо як будемо знімати плиту, воно все покаже. Щоб збільшити пішохідну зону майже вдвічі, по краю балок змонтують консоль. Тоді тротуар розшириться до майже 2,5 метрів. Виконроб Олег Горецький зізнається, балки можна було б монтувати швидше. Та на заваді роботи стали діючі лінії зв'язку. Їх доводиться обережно переносити. Зв'язок, нікуди не дінемося. Далі він переложиться туди, на першу балку, і він в тротуарі, вони так і будуть йти. Аби конструкція була надійною, всі арки армують та заливають бетоном. Дві вже повністю готові. На них пішло понад 70 кубів бетону. Це ми підготовились під бетон і плануємо днів через два приймати бетон на арку. Ну, іде реставрація ригелей, робимо далі на слідуючі прольоти під мостя. Тим часом на проїжджій частині роблять поперечні стики, які об'єднають балки. Всі деформаційні шви будуть монолітними. Весь міст буде поділений на 6 прольотів, грубо скажемо так. Не так, як зараз ось на одному прольоті 6. Це для того, щоб гуляли між собою прольот настроєння температурне, далі от, динамічне навантаження, то саме, транспорт. Тобто балка повинна гуляти. Щоб проводити такі роботи, тим паче під мостом, довелося перекрити ще одну смугу руху, а транспорт пустити у реверсному режимі. Заправляти авто газом, а не бензином, тепер не варіант зекономити. Віднедавна на АЗС за 1 літр пального просять більше 15 гривень. Це на чверть більше, ніж ще 2 тижні тому. Автовласники різкому здорожчанню обурюються. Спеціалісти ж кажуть, це тимчасово і радять зачекати. Іван Семенович не може повірити своїм очам. Стареньку Таврію заправив газом на 72 гривні. Цього ледь вистачить на 60 кілометрів. Аби їздити на пропані, чоловік встановив спецобладнання. Порадив товариш, мовляв, так економніше. Та через збільшення ціни на газ автовласник не зміг відбити навіть третини витрачених на нього грошей. По всіх прикидках, як каже товариш, йому купилось газове обладнання приблизно за 3 місяці. Я його поставив 2 неділі назад, мені не вистачило часу, щоб воно в мене окупилося. То я так думаю, що я гроші викину, напевно, на вітер. Ще 2 тижні тому за літр скрапленого просили 10,99. Сьогодні аж 14,50. Таке різке здорожчання обурює водія. Це ну зовсім ненормально вже. На таку ціну піднімати вже газ і буквально за 2 суток, ну це неможливо. Це явно якась змова там чи щось інше. На заправці ж кажуть, що зростання цін сезонне, так як 80% спожитого скрапленого газу – продукт імпортний. Переважно з Росії, Білорусі та Казахстану. У серпні на тамтешніх підприємствах проводять профілактичні роботи, тож українські оператори закуповують пальне малими партіями. К середине сентября в любом случае должны заработать, во-первых, заводы, да, во-вторых, как-то активизироваться. Там поставки, может быть, еще с моря, я думаю, да, ну, опять же, на фоне падения потребления небольшого. Рынок стабилизируется, и цена, скорее всего, вернется к тем уровням, на которых вот она была там в июле, в начале августа. А от експерт з енергетики Марія Яковлєва таку теорію розбиває вщент. Компанії, які займаються постачанням газового палива, вони мають щонайменше річні контракти. В них обов'язково передбачається термін, коли йдуть якісь планові ремонти. І ціна в цей час не впливає. Тобто підприємство тоді бере зобов'язання ці обсяги відвантажити раніше по цінам, які були узгоджені.
На думку експерта, у здороченні ціни винні монополісти. Контролювати їх – справа антимонопольного комітету. Та поки жодної реакції на стрімке здорожчання зрідженого газу не було. Якби держава через антимонопольний комітет втрутилася в цю ситуацію, проаналізувала, скільки компаній зараз постачає, і зробила подання в Верховну Раду на зміну антимонопольних обмежень, то я думаю, до нового року було б зрозуміло, що не тільки ціна зміниться, а й сама система зміниться, яка в майбутньому не буде дозволяти таким чином підвищувати необґрунтовану ціну на пальне. Змовою монополістів охарактеризував підвищення ціни на автомобільний газ прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Глава уряду доручив розібратися у причинах та навести лад на ринку скрапленого газу. Володимир Гройсман підкреслив, коливання цін намітилось не учора, тож відповідні служби мали відреагувати на це. Серед об'єктивних чинників – зростання попиту на паливо та скорочення кількості трейдерів, що постачають скраплений газ з Росії. Втім, прем'єр вважає, контролювати ситуацію мали б і профільні відомства, і правоохоронні органи. Нагадаємо, за два тижні паливо здорожчало майже на 5 гривень за літр. Я вимагаю від антимонопольного комітету більш рішучих дій в межах закону і більш швидких дій. По півроку у нас немає часу займатися вивченням ситуації. Я вважаю, що це диверсія проти України на ринку газу. На 15.09 ми маємо отримати абсолютно іншу картину цінову в ринку, на ринку скрапленого газу. Дзвінки з домашніх телефонів подорожчають вже на початку наступного року приблизно на 8%. З проханням збільшити тарифи на зв'язок до Національної комісії з питань урегулювання зв'язку звернулися оператор «Укртелеком» та його сестринська компанія «Вега». Мовляв, востаннє ціна підвищувалась в грудні 2016 року і лише на 10%. Блокпости та стрілянина на кордоні з Молдовою. У Галіподільському районі пройдуть навчальні збори. Продовж 10 днів у вересні майже 300 військовозобов'язаних з підрозділу територіальної оборони регіону відточуватимуть навички із тактичної, вогневої та медичної підготовки. Вчитимуться роботі на блокпостах. В обласному військкоматі зазначили, що після тренувань військових не направлятимуть до регулярних збройних сил України. Всі вони повернуться додому. Визначитися із долею Росії пропонують вінничанам. Піввіковий кінотеатр, в якому вже 22 роки не показують кіно, має шанс на друге життя. Його майбутнє наразі обговорюють архітектори, художники, урбаністи, історики та небайдужі городяни. Першу зустріч організували в залі кінотеатру в напівтемряві за круглим столом. Серед пропозицій щодо Росії, зокрема, відновлення її первозданного вигляду. Нагадаємо, величезна кінозала побудована в 70-х роках у стилі модернізм. Вона розрахована на 1200 чоловік. І хоча кінопроектора тут вже давно немає, але все інше збереглося в ідеальному стані. Ідеї по оновленню Росії збирає Агенція просторового розвитку «Інститут розвитку міст». Понад 600 мільйонів гривень отримає Вінниччина на ремонт автошляхів з дорожнього фонду, що у державі має запрацювати вже з січня 2018-го. За попередніми розрахунками, впродовж року він наповниться 32 мільярдами гривень. Частину з них розділять між місцевими бюджетами, пропорційно до протяжності доріг області. Тобто ті регіони, які мають найбільш розгалужену мережу, отримають більше коштів. Це Харківська, Вінницька, Житомирська, Полтавська та Львівська. З вересня горілка, вино, віскі, коньяк та інший алкоголь в Україні знову подорожчають. В середньому на 5 гривень на пляшці. Це вже буде другий цьогоріч етап підвищення мінімальних цін на алкогольні напої. Перше зростання, ініційоване Кабміном, відбулось 11 липня. Разом за два рази алкоголь росте в ціні до 40%. На Вінниччині розпочалась підготовка до проведення місцевих виборів у 9 об'єднаних територіальних громадах. Вони відбудуться 29 жовтня. Впродовж вересня в об'єднаннях мають бути утворені виборчі комісії, сформовані територіальні округи, зареєстровані офіційні спостерігачі. І вже з 25 вересня розпочнеться процес висування кандидатів у депутати та на посади сільського, селищного і міського голів. Подавати документи для реєстрації можна буде до 4 жовтня включно. Мистецтво – це найкраща терапія, так вважає автор книги «Точка нуль» Артем Чех. Письменник рік тому демобілізувався із зони АТО. 10 місяців він провів на передовій у лавах Збройних сил України. Жартує, там книги писати було ніколи, тож повернувшись додому після довгої літературної перерви, знову взявся за улюблену справу.
коли я служив в армії і перебував в АТО, я робив дуже багато записів, і коли повернувся, просто все виклав в один файл і зрозумів, що з цього може вийти книга. 64 сюжетні лінії про війну – це збірка автобіографічних есеїв про людину в складних обставинах. Кожна історія – окрема розповідь, які разом розповідають про життя Артема на війні – від початку служби до повернення із зони АТО. Назва книги символічна – «Точка нуль». На фронті так називають той стан, коли нерви на межі. Тоді переосмислюється життя. Він пише водночас просто і в той же самий час досить цікаво. Історії зазвичай такі незвичні і чіпляють. На сьогодні у мене все. Я бажаю кожному з нас лише позитивних новин та легкого і приємного наступного тижня. Дивіться підсумки кожної суботи о 20:30. Щасти вам та вашим родинам!